Эксклюзивно. Ты еще не побачишь по телевизору. Секрет успешного похудения откроет сегодня наш фитнес-тренер Анита Луценко. Напередодні весни унікальні та ефективні методи від тренера шоу «Зважені та щасливі». Для ног я покажу ідеальне упражнення, яке задіює всі мишці ног. Відповіді на запитання про розтяжки, мотивацію, правильне харчування. Якщо вдруг тобі хочеться дуже сильно з'їсти шоколадку. Ідеальна фігура, не відмовляючись від солодощів. Можливо все. Деталі у веб-конференції з Анітою Луценко 25 лютого. Тільки на сайті stb.ua.